Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Роблю повтор по причині того, що ваші перепости мали пряму мову президента Джозефа Байдена, а не мої публікацію до цього відео пише Володимир. Запорожний офіцер у відставці тема досить болюча. Це називається Приїхали за виступ президента США Джо Байдена, який Зеленському сказав, чому НАТО нам не скоро світить. Він чітко сказав, що не буде ніякої спрощеної процедури вступу до НАТО. А ця позиція визначи. Альною для всіх членів НАТО, правда, визнав, що ЗСУ відповідають стандартам НАТО. Так, звичайно, дав з деяким авансом. В цілому по ЗСУ. Там теж ще робота не почати край. І головне стандарт у військовій сфері це головна діюча особа, простий солдат. Він центр всього. Нам потрібно ще порозганяти всіляких кремлівських курсантів і їм подібних. немала, скажу вам, робота. Але армія в цілому зі своїми завданнями справляється оборону втримала разом з патріотами. Далі тримає, навіть наступає проблем дуже багато, але в цілому це єдина в країні інституція, що жива і працює на Україну. Всі інші інституції держави повністю зруйнував нині діючий політичний режим. Ось саме цьому режиму і дав негативну оцінку президента США. І те, що Зеленський не бажає їхати на саміт НАТО, якщо країну не приймають, то він, мабуть, забув чи не знає, що він найманий менеджер, якого на рід найняв на цю посаду працювати на країну. А якщо ти з цими завданнями не впорався. То їдь і вигрібай весь той негатив, що створив саме ти. Кайся обіцяй, що хочеш, те й роби. Не вздумай знову брехати партнерам. Вони про тебе і твоє оточення знають і все навіть більше ніж все, що з цим робити. Згадай, якщо знаєш лікван ю тебе тамить, мать муща радників, що проїдають народні гроші. Хай підкажуть Реформуй країну, а не бреши за реформи. Захід не обдуриш все, дістав вже поповній. Що це для нас як країна, таке рішення по НАТО. Ми залишаємо. Мося сам на сам з сусідом варваром, який миттєво не розвалиться, і буде по нас весь час чимось бити, навіть якщо ми дійдемо до наших кордонів 1991 року. Дійшли і що далі? Зброю і техніку нам ніхто більше не буде давати на безоплатній основі. Купляйте за свої кревні, а дає взяти, коли навіть сьогодні ця влада направила на дороги 14 мільярдів гривень. Просто вже огидно за цих істот писати там. Взагалі нічого людського немає. Нас чекають лихі часи попереду, якщо ви всі розумно. Не боретеся і не перестанете слухати оту щоденну маячню. Декого там і відсотка правди немає. В мене досить обмежені можливості для написання посту. Головне, я доніс не набереться розуму, життя пропусти всіх нас через м'ясорубку. Ось це запам'ятайте і щось робіть. Для початку наведіть ладу в своїх мізках. Всі думки матеріальні. Я не торкаюся теми, як дійти до тих кордонів. Це окрема тема. А ось допомагати своєму війську ви зобов'язані, якщо хочете перемогти. В війні і не думайте, що за вас хтось зробить вашу домашню роботу. Самі засмітили свою власну хату, самим і підмітати до зустрічі. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.